Формадол – таблетки від головного болю. Із самого дитинства Женя мріяла носити форму, а в руках у неї завжди був фотоапарат. Завжди було дуже багато фотографій, вона з фотоапаратом, від самого маличку. Спочатку це були там дитячі фотоапарати, вже потім, згодом, коли ставала старша, вже з'являлась більш серйозна техніка. До лав ДСНС дівчина потрапила 10 років тому. Спочатку навчалась на поліціянта, закінчила виш Міністерства внутрішніх справ. Коли прийшов час влаштовуватись на службу, на той момент там чи не було робочих місць, які її влаштовували, і вона вирішила спробувати себе на той час ще в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Отримала спеціальне звання лейтенанта і почала служити. Женя була віддана своїй справі. Їй хотілося показати усьому світу надважку роботу рятувальників. Вона завжди безстрашно фільмувала у самому епіцентрі вогню. Якщо ставилася якась задача, то вона повинна бути виконана ідеально. Погано або там добре, в неї такий варіант, в неї не проходив. Вона намагалася постійно нашу службу показати, скажімо так, у всій красі. Женя була попереду рятувальників, щоб зловити гарний кадр, зняти якесь хороше відео, щоб зафіксувати там той момент, коли перший пожежний ствол подається до осередку пожежі. Разом зі своїм коханим вони працювали у головному управлінні ДСНС у Дніпропетровській області. Вона речницею, він рятувальником. Ми познайомились на службі. Я на той час, коли ми були знайомі просто друзями, я служив на Полтавщині. У мене також там є хобі. На моїй касті висіла екшн-камера. Я одним із перших почав в нашій службі викладати пожежі очима рятувальника. Ну і так познайомились, і так склалося, що довелося переїжджати до Дніпра до Жені. 24 лютого пара зустріла вдома. Після тривожного дзвінка вони, не вагаючись, поїхали на службу. Я завіз її на робоче місце і сам поїхав до свого підрозділу. Перший раз ми з Женєю, після того, як розпочалась війна, один одного побачили через тиждень. Ми жили на службі. Та найстрашнішою датою стане для них 10 квітня. В цей день російські війська обстрілювали литовище Дніпра. Після першого удару надзвичайники вирушили на ліквідацію пожежі. Ми одним із перших прибули до місця вибуху і приступили до ліквідації руйнувань, пожеж. В цей момент приїжджає і Женя. Та російські війська завдають удар вдруге. Ракета потрапляє саме в той ангар, де перебувають надзвичайники. О 15-й годині дня пролунав сигнал повітряної тривоги. Ми почали дуже швидко намагатись покинути цю будівлю. Десь приблизно через 40 секунд стався вибух. Майже на виході з цієї будівлі я знайшов Женю. Вона була при свідомості, кликала мене про допомогу. Почав надавати Жені першу домедичну допомогу. Але, на превеликий жаль, один з уламків ракети Жені потрапив в живіт. Цей уламок залетів під бронежилет її. І це поранення, на жаль, воно стало фатальним. З того моменту Женя боролася за життя кожну хвилину. Пройшли дуже багато чого, і лікарні в Україні, і лікарні в Німеччині, і знову повернення до України. Ігор вирішує зробити пропозицію руки і серця прямо в реанімаційній палаті. Я на коліно не ставав, кажу відверто, тому що дві ноги трішки не згинались від слова взагалі. Але я так взяв стільчик, взяв з собою каблучку і освічився їй. Зробив пропозицію, щоб вона була впевнена, що я з нею поруч. І ми її одружились. Не було ніяких торжеств, це була звичайна медична палата. Наш командир нашу розписав. Десятки пережитих операцій, постійне лікування та прогнози лікарів. Навіть у ці моменти Женя не опускала руки. Своєю жагою до життя вона мотивувала мільйони українців. Вона дуже хотіла жити і вона дуже хвилювалася за те, що після поранення вона не зможе повернутися на службу. Це її дуже бентежило. Женя за допомогою своєї особистої сторінки в момент поранення дуже мотивувала багатьох людей. багатьох там хлопців, які там і там Збройних сил писали, що ми розуміємо, що наше поранення – це взагалі подряпано. Дуже багато людей через мене, Женя, почали відправляти якісь подарунки, наприклад, дитячі малюнки, якісь там прикраси ручної роботи. Таким чином її підтримували. Незламності Жені дивувалися навіть лікарі. 11 місяців взагалі нічого не їсти, отримувати тільки перинатальне харчування. І при цьому ходити, намагатись виходити на подвір'я, намагатись щось знімати, фотографувати. Вона боролася до останнього. Та 7 березня серце дівчини не витримало. Для усієї України болючою втратою стала смерть Жені. Своєю боротьбою вона закликала людей не здаватися та бути міцними до кінця. Нині українці просять підписати петицію, аби присвоїти дівчині звання Героя України. Цю петицію зробили взагалі сторонні люди. І скажу відверто, якщо люди прийняли для себе таке рішення, то все ж таки вона на це заслуговує. Так, Женя не була там з автоматом в руках, але в неї була своя війна. І вона своїм особистим прикладом показувала багатьом людям дух нашої нації. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.